Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. В НАТО кажуть, країни НАТО кажуть, що вони трохи недооцінили можливості РФ виробляти снаряди і поповнювати армію. Тепер потрібно розпочати підготовку до довготривалого конфлікту. Власне, про це сказав командувач Сил оборони Естонії. Ну і за його словами, каже, багато хто думав, що росіяни не можуть виробляти та ракети, не можуть вийти за рамки цього. Але сьогодні факти говорять нам про інше. Вони можуть виробляти ще більше і в рази більше боєприпасів, сказав Хрем. І я вам скажу, що недооцінили вони так масштабно. І я зараз не лише про НАТО говорю. Я, в принципі, кажу про країни Євросоюзу. Тому що тут питання навіть не в тому, що Росія дійсно велика страна, і в неї багато підприємств і площадей, де можна те все виготовляти. Ні. А в тому, що за час перебування під санкціями, а це, я нагадаю вам, з 2014 року, вони навчилися знаходити лазейки і обходити ось ці ограничення, які ми їм розставляємо. Ну, вони ж гібкі, ви ж розумієте, вони прогинаються у всіх труднодоступних містах. Та що там прогинаються? Вони живуть, якби, з таким прогибом, щоб дістати до труднодоступних міст. Власне, в суті, це, правда, не змінює, але тим не менше. Саме те, що заводи з Європи і США досі поставляють запчастини, зокрема, виробнику російських винищувачів Су-30, нам вже про щось говорить. Яка історія? Компанії з країн НАТО продовжують поставляти Росії запчастини для авіації. І це, я вам ще раз наголошую, незважаючи на всі ті санкції, пакети санкцій, які були прийняті. Якщо не помиляюсь, їх було вже 13, здається, цих пакетів санкцій. Тобто, проєкт системи і колеги з Радіо Свобода з'ясували, що частина продукції може використовуватися у військовій промисловості, а саме для ремонту Су-30. Це ті самі літаки, які 29 грудня масово запускали ракети по Києву, по Харкову, по Одесі, по Львову. Восени 22-го ці ж самі ракети бомбили Сумську область. У червні 22-го року ракета, випущена саме з Су-30, попала в будинок в Одесі. Ну і тепер виявляється, що компоненти до цих Су-30 надходять з заводною періодичністю до Росії з території Європи і з країн НАТО. Ну, власне, сам Су-30 його називають таким багатоцільовим винищувачем, і вони можуть завдавати ударів як по повітряних, так і по наземних цілях. На озброєнні ВКС і ВМФ Росії перебувають, за підрахунками, щонайменше 120 таких винищувачів Су-30 різних модифікацій. Виробляють ці Су-30 на Іркутському авіабудівельному заводі філії ПАТ «Яковлєв». «Яковлєв» – це найбільша російська авіабудівна компанія. Так от, формально цей «Яковлєв» не може закуповувати деталі, запчастини і, власне, обладнання військового і будь-якого іншого призначення України, які внесли її до списку санкцій. Відсутність імпортних комплектуючих спричинила скорочення виробництва літаків, в тому числі, наприклад, пасажирського, як він там називається, Сухой Суперджет 100, здається. Так от, експерти корпорації вважали, що до 2030 року без закордонних запчастин в авіапарку залишиться менше 30 літаків, оцих Сухой, з іноземними двигунами, з понад 150 вироблених. Тому я так розумію, що вони їх потихеньку тепер починають розбирати і також якби на Су-30 деталі переправляти. Але керівництво Яковлєва заявило, що воно переформатовує виробництво. Тобто воно переходить з цих Сухой Суперджет, зараз він вже нікому не треба, там ніхто нікуди не літає особливо, а без іноземних компонентів виготовляти їх важко. Тому вони їх перепрофілюють виробництво, і воно переходить на вітчизняні двигуни і запчастини, і нібито вони там будуть випускати вже щось своє. Але Росія, яка не може випускати холодильники, ви розумієте, буде випускати свої з замкненим циклом літаки. Це не працює. Фактично, експорт з Європи, з країн НАТО не зупинено.
Ну і цей Яковлєв, як і раніше, в принципі, купує імпортні запчастини для літаків і імпортує їх навіть з тих країн, де офіційно залишається в списках санкцій. Так, журналісти з'ясували, що в 22-му, в 23-му роках загальна вартість цих поставок перевищила 8 мільйонів доларів. Що там було в тих поставках? Та все, що завгодно. Від, як то кажуть, транспондерів до кусачок банально. Звісно, ніхто з аналітиків не стверджує, що там все це точно було використано для Су-30, але, ну і ми з вами не інженери, та, на заводі, ми теж не можемо перевірити. Можливо, вони, ну я не знаю, дивіться, просто закуповують там комп'ютер-контролер, електроприводи, навігаційне обладнання, модулі автоматичних систем, контроль місцевості, транспондери. Ну і от все це їм необхідно для того, щоб просто, знаєте, так скласти в куточок, в кубку, в ангарі десь. Ну, хобі у них може таке. Хтось колекціонує марки, хтось гумових жовтих качечок, ну а хтось комплектуючи для С-300 чи для Су-30, перепрошую. Ні, ну а що? Ну і для С-300 також. Ну і, власне, ці комплектуючі для Су-30, вони, як ви розумієте, надходять, складаються там десь в ангарах. Ну, важко ж уявити, що вони можуть використовувати їх. От вже прямо зараз, і от прямо для Су-30, які б'ють по території України, правда? Власне, поставки такі були з Франції, з США, але лідером при цьому залишається Німеччина. З 22-го року по липень 23-го вона, зокрема, відправила, ну або ж звідти вирушило до Яковлєва продукції на майже 4,5 мільйони доларів. Найбільше цей самий Яковлєв закупив у компанії Ганівел International. Постачання здійснювали після початку повномасштабної агресії проти України, тобто це вже після 24 лютого 2022 року. І після повідомлень, що ця Ганівел International йде з ринку Росії. Тобто спочатку вона сказала, що вона йде, ну і, власне, на тому би все мало б закінчитися, але чомусь, як виявилося, не все так просто і не все так однозначно. Наступною, хто теж поставляла свого часу комплектуючі, є французька Sales Airborne System, виробник аерокосмічного і оборонного обладнання. Вона також поставляла в Росію не тільки військове обладнання, не тільки там різні тепловізійні камери для танків, навігаційні системи, інфрачервоні детектори для військової авіації, але й модулі для захисту даних користувачів банків. Ну, мало лі, щоб банки були захищені на території Росії. Та? Знаєте, як це все відбувалося? Дуже просто. Просто в дужках, от ви пишете там в накладній, дивіться, навігаційні системи. І в дужках пишете компоненти невоєнного назначення. І все. Можна поставляти. Проблема вирішена. Влітку 22-го року компанія оголосила про вихід з Росії, але раніше навесні того ж року вони ще й опинилися в центрі такого великого скандалу через порушення санкційного законодавства, тому що тоді, за даними ЗМІ, вони також порушували ці самі санкції і санкційні правила, і компанія вже тоді поставляла в Росію компоненти для військової техніки, вже тоді, я маю на увазі, в 2015 році. Тобто після початку війни Росії з Україною, після 2014 року. Але тут треба визнати, що і військового призначення кілька компонентів таки до Росії попало. Значить, після початку, знову ж таки, повномасштабного вторгнення, після початку запровадження санкцій, Яковлєв, це саме підприємство, яке виготовляє ці Су-30 чи випускає, змогло імпортувати європейські товари з позначкою воєнного призначення, і такими виявилися дві позиції. Фени Бош і кусачки Кніпекс. Ну, просто, щоб ви розуміли, я вам тільки що перерахувала всі ці транспондери, всі ці інфрачервоні детектори, навігаційні системи, тепловізійні камери. Все це не воєнного призначення. А от кусачки
і фен Bosch, вони виявилися саме військового призначення. Bosch отримав запит від розслідувачів, і вони відповіли, що товар був відправлений до Росії з Алжиру і не виробляється компанією вже кілька років. Кажуть, його перестали випускати ще до початку вторгнення Росії в Україну. Значить, вони просто десь лежали на складах, і, відповідно, з тих складів були відправлені вже до тієї Запорєбрікової області. Представники Bosch кажуть, що компанія розробила політику для дотримання правил експорту і, зокрема, виконання санкцій. Тому мета компанії – запобігати використанню продукції Bosch у процесах, які порушують ці самі санкції. Я бачу у вас цей німий вопрос, який звучить як «Чому?» ще й досі відбувається ця поставка, і як Яковлєв ще й досі, підприємство Яковлєв може закуповувати, знаходячись під санкціями, продукти, товари військового призначення. Ну, а тому, що контроль за дотриманням санкцій, він дуже сильно хромає. От вам і вся відповідь. Він почав працювати, але от буквально нещодавно. Сподіваємося, що буде краще, але лише поки сподіваємося.